Львів може залишитися без новорічно-різдвяних святкувань. Місто Лева ще не розпочинало підготовку до зимових праздників. У мерії пояснюють, і досі не знають, якою буде ситуація з коронавірусом та які рішення надалі прийматиме Кабмін. Тому спланувати святкування поки не можуть. Чи працюватиме різдвяний ярмарок – теж під питанням. Компанія, яка займається його облаштуванням, чекає на розпорядчий документ. А тим часом міністр культури Олександр Ткаченко запропонував запровадити двотижневий локдаун на новорічні свята. Отож, чи відбуватимуться святкування у Львові, стане відомо лише в перші тижні грудня.